91-річна Ольга Білоградіна переживає вже другу велику війну. Згадує, як в 1944-му німці відступали під час наступу радянських військ. Коли відступали, виганяли скот, виганяли. Виганяли. Бабушка ще просила, а став хоч чільонка, сирота, дітьо ходили, а сироти, а став чільонка. Вона сказала, ні, чільонка убили, а корова прийшла сама домой. Каже, не очікувала, що застане ще й повномасштабне російське вторгнення. Рік тому внаслідок російських обстрілів був зруйнований багатоквартирний будинок, в якому нині мешкає жінка. Все було єдиною в цьому місці було, а зараз ні сього, ні з того стали ворогами. Вони на нас напали, а ми ж в ответ не йдемо на їх, не нападаємо на їх, захищаємося тільки. Каже, російське керівництво має бути покаране за свої злочини. Нам і продуктами допомагають, і Європа підтримує нашу Європу. А тоді війна була, та війна, ми були бідні, у нас не було нічого. Її сусідка Олена каже, в ті часи жила в Скадовську, що на Херсонщині. Німецькі та румунські окупанти самі не мародерили. Но если им чего-то не хватало, наши полицаи ездили по домам и брали там что-нибудь для того, чтобы их кормить. К нам, например, я помню, заехала грузовая машина, погрузили на нее тёлку двухлетку и забрали немцам на мясо. Щоб население издевались, я такого не помню. Я, может быть, ребенок была, не все знала. Через родичів дізналася, яка ситуація нині в її рідному окупованому Росією Скадовську. Приходять наші некоторые з русскими паспортами, которые перейшли на сторону русских, і там, де ніхто не живе, ну, в нашому домі ж ніхто не живе, ми тільки їздили, вже коли родителей не стало на літо туди, так вони клеюють наклейки, що це імущество Російської Федерації. Для німецько-фашистських загарбників Миколаїв під час Другої світової був цікавий своїм флотом, розповідає історик Ігор Ніколаєв. Тому що було завдання, яке це за допомогою миколаївських верф протягом 3-3,5 років, це спочатку зрівнятися з флотом Британії, а потім знову ж таки перегнати Британію у багатотонажному флоті і таким чином мати повну перевагу на морях та океанах. Що стосується Миколаївщини, то це звичайно сільськогосподарський потенціал, тому що згідно плану ОСТ сюди повинні були, сюди я маю на увазі, це північне Причорномор'я, повинні були переїхати німці з північного Тіролю, німецьке населення, і цей край очікувала у Німеччині, і слов'янського населення повинна була залишитись десь близько 30%. Водночас нині для росіян, ймовірно, захоплення Миколаєва було б важливим в стратегічному плані для просування далі в сторону Одеси. Бої за Миколаїв, скільки тут вони? 8 місяців фактично точилися. Це зовсім не те, що було під час Другої світової війни. Ну і знову ж таки, країна-агресор, вона не зайшла в Миколаїв. Зовсім інша ситуація, каже, була під час Другої світової. За Миколаїв боїв не було, тому що Червона армія, вона залишила місто 14 серпня для того, щоб не опинитися в котлі. Частина перейшла до Приморської армії в Одесу, частина відійшла до Криму. І Миколаїв був залишений без бою. 15 серпня тут взагалі ніякої влади не було. Водночас спільним для нацистської Німеччини та сучасної Росії була ідея бліцкрігу – швидкого захоплення територій, розповідає історик. Каже, нинішня війна більше схожа на Першу світову через свою позиційність. Наступальна зброя, вона зараз поступається захисній зброєю. В якому сенсі? Да, що танк є танк, да, є дрон. Дроном, да, який коштує набагато менше, ніж танк, його дуже легко підбити танк. Тому, знову ж таки, так вести війну, як її вели під час Другої світової війни, да, її, ну, мабуть, таки зараз дуже важко. Серед визвольних операцій, каже, схожість мають одиниці. Та й те за швидкістю. Говорить, вірить, що як і 79 років тому Україна буде визволена. Назарій Рубаняк, Юрій Руденко, Суспільне, новини, Миколаїв.